Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, продовжуємо працювати для вас, аби ви отримували лишень достовірну і актуальну інформацію, яка стосується усієї ситуації в Україні, на Волині, зокрема. Отож, маємо 33-й день війни. І сьогодні саме в цих умовах, у цій студії, будемо говорити трішки більше про освіту. Отож, зачіпимо і закони, які стосуються сьогодні усіх випускників і усіх наших дітей, які будуть ось-ось уже завершувати навчальний рік. Про це і не тільки. Маємо нагоду розпитати у Василя Грановського, він голова обласної організації «Профспілки», працівників освіти та науки. Мої вітання вам, пане Василю. Дякую, Ірина Геннадівна. Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, насправді, я знаю, що ми працюємо всі в такому режимі, в якому не працював ніхто досі. Профспілка, наскільки вона активізувалася серед працівників освіти та науки? Чим сьогодні допомагаєте, чим можете бути корисні в цей складний, непростий час? Ну, я спочатку скажу за всі профспілки, чим вони сьогодні займаються, з самого початку війни. Ось в нашому приміщенні по проспекту Волі 6 обладнане укриття, і там є всі необхідності для того, щоб людина, яка укривається під час тривоги, ось повітряної тривоги, мала там все, і з дітьми, і так далі. Тобто є від туалетів до туалетів все, і санітехніка, все підготовлено так, як у всіх стандартах військового часу. Але, пане Василю, я одразу в нашому ефірі наголошу, ми в зв'язку з воєнним станом адрес не будемо називати. Так, гаразд, приміщення, профспілок, вони сприяють тому, аби люди мали нагоду сьогодні сховатись від війни. Мало того, наша голова федерації Іванна Анатоліївна Дубенко-Філософ заключила договір із підтримує контакт із профспілками Польщі, які сьогодні на сьогоднішній день поставляють гуманітарну допомогу, особливо для дітей. Сьогодні є в нас наявності і всі необхідні речі, які потрібні немовлятам. Ось, і ми переправляємо туди, куди потрібно, тому що контактуємо зі всіма навчальними закладами. В кожному навчальному закладі майже є гуртожиток, і там проживають переміщені особи. Ну, вони там бувають до 3-4 днів, а далі вони, ви знаєте, транзитом переправляються або на південь, південний захід нашої держави, або за кордон. Ось, і таким чином, по їхніх заявках ми видаємо від дитячого харчування навіть для немовлят, і все необхідне, що потрібно немовляту, від памперсів і так далі. Чи достатньо тієї допомоги на даний час? Так, ну, скільки замовлень є, постараємося це все, і були навіть предмети першої необхідності, і навіть медикаменти були, тому що це і поставляють не тільки профспілки Польщі, а й наші працівники, які ми з ними тримаємо контакт, які працюють в Польщі. Ось, і тому, якщо така нагода є, користуючись нагодою по телебаченню, звертайтеся до нас профспілки, і ми будемо для вас виділяти для немовлят і для переміщених осіб все, що ми маємо в себе при потребах, якщо це знадобиться. А от, до речі, ви сказали про профспілки Польщі. Вони включилися в роботу в цей період? Сьогодні дійсно вся світ. Профспілки Польщі, ми контактуємо з профспілками Польщі. Ось 23 числа я також вів перемовини з профспілками, керівниками профспілок Литви і Латвії. Також по допомозі нашим освітянам військовий час і допомога, вона вже надходить, ось в якому вона вже вигляді буде все, ми з часом будемо знати, але вони зараз долучилися, тим більше, що і в Латвії, і в Литві, от станом на 23 число, я знаю, що в Латвії перебуває наших більше 12 тисяч дітей, не в Латвії, в Литві перебуває вже майже 12 тисяч дітей, в тому числі десь 4 тисячі вже навчаються в їхніх школах. Це ж сама картина і в Латвії, але там трошки менше, там до 10 тисяч наших дітей, десь до 2 тисяч навчаються в наших школах. Крім того, у Польщі, ось я вже знаю з засобів масової інформації, ось відкрито наших 3 українські школи, це у Вроцлаві, в Варшаві і в Кракові. Ось, і там також вже приймаються наші діти по наших освітянських програмах. Тим більше, що дуже багато дітей наших зараз, які зараз знаходяться в Польщі, я знаю, навіть ходять в польські школи. Їх там приймають залюбки і все, і вони навчаються по польських програмах. Ну, звичайно, що важко, але діти, ви знаєте, скоріше привикають, адаптуються до тих умов, особливо не знаючи навіть мови, нічого. Ось, і їм дуже цікаво спілкуватися один з одним. Ось, і дуже швидко привикають до тих обставин, в яких вони сьогодні перебувають. Ви
знаєте, пане Василю, я повернуся обов'язково ще до Польщі і до наших освітян, які сьогодні теж були змушені, дехто й поїхав за кордон і працюють десь дистанційно з нашими дітьми, які зараз в Україні. Про цю ситуацію обов'язково розпитаю, але є ще одні реалії, які сьогодні, я думаю, що всі випускники, всі майбутні абітурієнти чекають роз'яснення цього закону України 7132 про скасування складання державної підсумкової атестації ЗНО, єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування у 2022 році. От найперше, від 24 числа, відколи він був прийнятий, є вже остаточний документ, як ми будемо жити? Чи це поки що тільки ось прийнятий закон? Допоки він не буде підписаний президентом, це ще поки законопроект, хоч він і прийнятий Верховною Радою. Остаточно, ви знаєте, по-нашому, оскільки в нас парламентсько-президентська республіка, приймає парламент і затверджує президент своїм остаточним підписом. Він може подати витувати його, треба на відсторонення. Але цей закон пройде, тому що в умовах військово-воєнного часу ми працюємо вперше. І, звичайно, доля наших випускників, особливо з базовою освітою, це 9 класи, і загальною середньою освітою, це 11 класи, турбує кожного батька і кожного громадянина, зокрема. От розпочала дитина навчальний рік, 2021-2022, на 2022 тільки розпочався, і 24 лютого він же і припинився в зв'язку з війною. Ось, і тому як питання сьогодні, от як завершити цей навчальний рік? Тобто сьогодні законопроект прийнятий. Ось він має підписатися президентом. Ось ви бачили, що на сайті виступав вже наш міністр Сергій Шкарлет. Ось і доповів, що розробляється механізм і будуть всі нормативні документи. Це сьогодні проробляється спільно з міністерством, спільно із Комітетом Верховної Ради з питань освіти і науки. Ось і я думаю, що вже по нашій інформації, яку я сьогодні маю, тому що я сьогодні вів перемовини із нашим управлінням освіти і науки обласної державної адміністрації з керівництвом і вів перемовини навіть з нашим відділом освіти і науки нашої профспілки працівників освіти і науки України, ці вже документи на завершальному етапі. Тобто буде закон, і під закон будуть вже установчі документи, на які будуть рекламовані нашим міністерством освіти. Алгоритм тому полягає, що оцей має бути вже комплекс оцих всіх документів, що буде стосуватися дітей, які сьогодні йдуть в школи, чи це будуть довідки про завершення базової освіти на базі 9 класів, і вони зможуть далі продовжувати своє навчання в професійно-технічних навчальних закладах, чи в закладах фахової передвищої освіти, тому що в нас є таке навчання. Чи з 11 класів будуть поступати далі у вищі навчальні заклади, університети, академії і так далі. От, як воно буде, що воно буде, звичайно, що все розробляється. Тому що розробляються механізми, на підставі чого воно має бути. От як? Ну, тут я випустився на, ну, раніше було ЗНО, так? Зараз ЗНО проводити неможливо, тому що ви знаєте. Це вже остаточно. По цьому закону ми вже знаємо, що ЗНО та ДПА, вони скасовані. От вже ми маємо один такий факт, так, підтверджений. Так, тому що, ну, як ви знаєте, по процедурі проводити ЗНО, це там з однієї школи, другої школи діти збиралися, от сьогодні пишуть на українську мову, завтра математика, далі перевозили їх в інший навчальний заклад, вони там всі писали, зараз це зробити в умовах війни неможливо, тому що ми ризикуємо і працівниками, і що це найцінніше, це дітьми. Ось, і звичайно, що це вперше таке, і звичайно, що як воно буде, на яких підставах. Ось зараз ви знаєте, що навіть в Києві сьогодні продовжено навчання в онлайн-режимі, не дивлячись на те, що там і бомби, і все, і вони живуть не в таких умовах навіть, як і ми. Ось того, що в нас, слава Богу, ну, літають ракети, і падають, і все, але прирівняти умови нас, Харкова, чи того ж самого Чернігова. Суми, ну, Запоріжжя, не дай Бог, що там ще такого немає, а ось Ужгород, Суми, ну, і я буду далі, не будемо називати, ми самі знаємо ці всі моменти. Наші моменти і тобто, знаємо взагалі місця. Збирати дітей, тобто зараз, це категорично заборонено. Так. Це йдеться про онлайн, про офлайн навчання, перепрошую, і йдеться про будь-які спроби. Дистанційне навчання. Тобто це йдеться дистанційне навчання, воно зараз всіх типів навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладах, професійно-технічних навчальних закладах, закладах фахової передвищої освіти, це наші технікуми і коледжі, і в закладах вищих
вишах, це в наших університетах, академіях, інститутах. Ось так і зараз йде дистанційне навчання. І воно було, і ми до нього привикали, ми до нього не привикли тільки в закладах загальної середньої освіти. Ось воно у нас практично не практикувалося, тільки вже там, де була червона зона, ви знаєте. Там. Ось. А так, це для нас нового нічого немає, ну, звичайно, не було тільки сирен, не було цього, не було тривог і так далі. Ну, зараз потрібно в таких умовах адаптуватися, жити і навчатися. Нічого, ніде ми від цього не відійдемо. Так що діти, батьки хай не переживають, тому що я знаю, скільки... Випускники ви маєте на увазі зараз. Да, так, випускники хай не переживають, навіть в умовах війни. Держава їх не полишить, і ми будемо, навіть якщо дитина десь із-за кордоном, там прописано так, от я вже цитую нашого міністра Сергія Шкарлета, навіть якщо дитина за кордоном, чи все, вона буде мати змогу завершити навчальний рік і отримати відповідний документ. Як він буде називатися, це вже ми будемо бачити по ходу. Ось там все буде прописано, і кожна дитина отримає цей документ. І вже буде там в цих документах сказано, по яких результатах він буде поступати далі туди, куди вона захоче, та дитина. Ви знаєте, от один такий з маленьких таких моментів, що пишуть по роз'ясненню цього закону України під номером 7132, в умовах війни українські заклади освіти не будуть привабливими, так? Тобто для вступників діти можуть обирати будь-який вуз і поза межами України, яких сьогодні діти, які поїхали. Тому скасування ДПА і ЗНО як єдиного вступного іспиту зможе зберегти студентський контингент. Ну і зробити, знаєте, таку доступність нашого студента до українських вишів. Ви погоджуєтеся із цим, що дійсно ті, хто залишаться, зможуть просто бодай вільно вступити на форму? Я тільки мене оце слово дратує, не будуть привабливими. А чому, до речі, от є? От це, до речі, народна депутатка Олена Шуляк. Ну, кожний має, ми живемо в демократичній державі, і кожний, навіть і народний депутат, і Шуляк має свою думку і свої вислів на ті чи інші обставини. Ось, ну, я б, наприклад, так би не сказав би, тому що багато студентів хочуть навчатися в наших навчальних закладах. Звичайно, що сьогодні двері відкриті для зарубіжних навчальних закладів. Цьому питань немає і не буде стояти. Але тим, що я думаю, що, дасть Бог, скоріше та війна закінчиться, нашого майбутнього фахівця потрібно буде тут, в Україні. Тому що потрібно бачити, скільки потрібно буде відбудовувати. Я думаю, що навпаки, ті, що зараз за кордоном, бачите, багато сьогодні і наших юнаків повертається, і зарубіжчан для того, щоб захистити нашу державу. І я думаю, що ця хвиля, також повернення, вона буде велика для того, щоб піднімати нашу державу. І фахівець потрібен, ви кажете, правильно. Обов'язково. Інженер, обов'язково. Будівельник та робітник, все по всіх спеціальностях, вони будуть гостро затребувані всіх, тому що потрібно буде піднімати все з руїн. І профтехосвіта, от недарма ви сказали про робітника. Так. Тобто ми нарешті піднімемо рейтинг професійно-технічної освіти. Так. Я от чомусь так теж думаю, що це ще все на часі. Так, тому що сьогодні цінний робітник і цінний і за своїм фахом, навіть від того, хто і закладає фундамент і до завершення будівництва, він сьогодні цінний за кордоном. І я думаю, що ті фахівці, вони будуть цінні у нас, тому що потрібно буде піднімати. Полишиться там все того, що Європа поки що почекає, потрібно буде відбудовувати все тут, починаючи від фундаменту, закінчуючи вже завершенням. Ви знаєте, напередодні прийняття цього закону, от навіть мої колеги спілкувалися із Анатолієм Цьосем, який є ректором нашого Волинського національного університету, от була така одна із версій, яку його запитували, середній бал атестата, так? Чи може він бути підставою для вступу? Тобто, ось навіть говорили ректори, що це є єдиний варіант. На вашу думку? На мою думку, може бути, але я вже почекаю нормативних документів, які будуть виходити з нашого профільного міністерства. Яке буде роз'яснення з приводу? Так, там будуть всі методичні рекомендації по кожному пункту, що потім це буде законодавчий документ, по якому будуть наших дітей приймати у вищі навчальні заклади. Як буде, давайте спочатку там буде прописано, як буде завершальний етап 9-х і 11-х класів. А далі вже буде видно, по яких вони критеріях будуть поступати, як, що
куди. Ну, я так розумію, що в законі буде прописаний взагалі завершальний етап усіх учнів, які сьогодні випустять. В нормативних документах. Нормативних документах. Всі, хто сьогодні закінчують навчання. Ви знаєте, є один такий момент, сьогодні дуже багато дітей, оце приблизно тільки, плюс-мінус, до 10 тисяч виїхало тільки з Луцька. Це з наших шкіл, ми маємо мінус 25% учнів в кожних ось навчальних закладах нашої Луцької територіальної громади, це зі слів очільника міста. Ті діти, які зараз навчаються там, ось як ви бачите цей навчальний процес? Вони здебільшого приєднуються до нашого дистанційного навчання. Дехто, як ви сказали на початку, приєднується навпаки до їхніх шкіл. Ось ця така розірваність, на що це може повпливати і який варіант ліпший? От все ж таки, питаєш, як там твої діти? Пішли до школи, навчаються, вливаються в українські класи, дехто дійсно створює. А от, наприклад, дехто каже, ні, ми маємо засіб технічний, приєднуємося і з нашою вчителькою, з нашим класом усі спільно разом сідають на дистанційне. Знову ж таки, від обставин залежить. Не можна, наприклад, навчальні заклади сьогодні порівняти. Ну, ми стараємося в нашій області тримати вже паритет. І ті заклади, що і в містах наших, і ті в сільській місцевості, якби забезпечені всіма засобами навчання, які сьогодні потребують сьогодення. Ось. І тому казати, чи вони на відстані, це все залежить від батьків і від дитини. Хоче дитина навчатися, хочуть батьки, щоб дитина мала якийсь результат. І вони будуть там робити, і тут вони це робили, і там будуть це робити. Тобто це залежить вже індивідуально від кожного. Але я думаю, що кожний, особливо випускні класи, 9-й, 11-й класи, кожен, хто зацікавлений вже завершити нормально, він буде завершувати. Тому що це його. І це потрібно для держави. І це потрібно майбутньому з тим, з чим багажем, який назбирав за 9 класів так, і за 11. Так. І ти в своє майбутнє. Так. І вже як він, ну вибачте, я не думаю, що 24-го розпочалася війна, що цей показник, багаж, який він набув за ці роки, що там вже там ті пару місяців на щось воно вплине, на плюс чи на мінус. Вже так, як він йшов, так він буде йти до завершення. Uh-huh. Ось. Ми вже по собі знаємо, ми також колись були і учнями, і студентами, і знаємо. Якщо ти навчався, то ти навчався. Якщо ти не навчався, ну то ти не навчався. Якщо стосується наших вчителів, в нинішніх умовах, які вони зараз працюють, а це зрозуміло, що це повпливало на все. Ну, от погодьтеся, вони зараз мають зовсім, напевно, інші вимоги до своїх годин, в яких вони мають відпрацювати навчальний процес, чи ні? Ось на які трудові відносини щодо вчителів. Ірина, от ми говорили про один законопроект, але є ще закон про організацію трудових відносин у умовах воєнного стану, який підписав президент 15-го числа. Ось, і там чітко вже окреслено, що може роботодавець робити з працівником в умовах воєнного стану. Але на сьогоднішній день, вже пройшло майже 2 неділі, у нас якихось таких критичних ситуацій щодо відносин роботодавця і працівника в освіті не було. Ну, не намічається, тому що якщо має педагог, педагогічний, науково-педагогічний працівник в вишах, він так називається, ось свої нормативне навантаження, чи в онлайн-режимі, чи в постійному режимі, ось він повинен його виконати. Чи він за кордоном, я знаю таке, тому що наші багато викладачів і педагогів, які сьогодні за кордоном, вони співпрацюють зі своїми керівництвами, своїми кафедрами і читають звіти, свої предмети, так, як це потрібно по його програмі. Це не заборонено? Це не заборонено. Це в роз'ясненнях Міністерства освіти, якщо це дозволяє керівництво, і ну, сьогодні автономія навчальних закладів, якщо це дозволяє керівництво, керівництво дозволить, тому що сьогодні брак кадрів. Ось, і воно все читається, чи звідси немає значення. Працівник, науково-педагогічний, науково-педагогічний працівник має виконати свою програму навчального плану. І він її виконує сьогодні в умовах дистанційного режиму. Ось закінчиться війна, він далі буде продовжувати в умовах сталого режиму, так як він працював. А до речі, що стосується тих працівників, так що ви володієте інформацією, які поїхали, і ось вони не продовжують свою роботу дистанційно. Ось вони не можуть це зробити в силу різних обставин. Ну, є такі, то тоді ні, їх не звільняють. Сьогодні дозволяє оцей же закон, який я назвав. От, ну, він написав, наприклад, заяву на 14 календарних днів в рахунок. Ну, ви знаєте, тільки розпочалась війна, всіх працівників навчальних закладів відправили на канікули на 2 неділі.
на 14 календарних днів. Таке було. Таке по всій, було. По всій країні. Потім всіх поновили на навчання. Потім всіх 14 днів завершилось. 15 числа, що робити? 15 березня, що робити? Ось, то деякі, ну, писали заяви далі в рахунок відпустки, от, якщо не мали контакту. Ось, воно потім, як кажуть, вже буде домовлено із керівником. Все рівно контакт вони мають мати своїм керівництвом. Як би там не було, телефоном і це все, виходять на контакт. Не може бути таке, що людина поїхала і пропала. Немає такого. Якщо людина жива, вона сьогодні виходить на контакт. Інше, сьогодні дозволена відпустка за свій рахунок. Раніше було 15 днів в рік, а зараз такого немає. Оцей закон, якраз який я назвав, організація трудового режиму у умовах воєнного стану, він дозволяє, якщо є домовленість з керівником, вони можуть сьогодні продовжувати відпустку за свій рахунок необмежено. Тобто, це всіх галузей стосується, не тільки освіти, а зокрема всіх робітників України. Так. Ви знаєте, що там замість 40 годин робочого тижня до 60 годин робочого тижня в окремих категоріях, ось до 50 годин робочого тижня продовжений час. Ну і керівник може за обставини, наприклад, цього ж керівника переводити з іншої спеціальності на ту роботу, на яку сьогодні необхідно. Отже, я знаю, що сьогодні багатьох навчальних закладів, так і всіх. Ви знаєте, що дуже багато сьогодні наших працівників освіти і всіх галузей. От в наших школах, навчальних закладах, я от на двох наших університетах був, зустрічався з керівництвом і далі в закладах в наших коледжах і педагогічному коледжі, усіх коледжах, усіх загальноосвітніх навчальних закладах, професійно-навчальних закладах люди волонтерять. Тобто, мало того, що це, займаються плетенням сіток і так далі, виготовляють все, що потрібно сьогодні армії для нашої оборони. Починаючи від пошиття бронежилетів там спеціальних, чи там спеціального військового спорудження. Так, але знаєте, пане Василю, ми втратимо трішки серед такого освітнього потенціалу наших чоловіків, які сьогодні можуть бути мобілізовані, от серед вчительських колективів. Ви вже знаєте, можливо, про це, знову ж таки, багато викладачів, чоловіків, зокрема, і вони призовного віку, такі, які підходять від 18 до 60, можливо, володієте інформацією? Ну, я вам точної цифри сказати не можу, але, мабуть, як і знав би, ну, я не знаю, я такою цифрою не володію, але дуже багато наших працівників, освітян сьогодні захищають країну. Нашу державу Україну. І це святий обов'язок кожного чоловіка. Ну, ми знаємо і не по статистиці, і так, і сьогодні багато жінок взяли зброю в руки, і не тільки зброю, і вони і на різних там посадах працюють, і так далі, і медичними працівниками, і так далі, допомагають захищати нашу державу. Це військовий стан. І сьогодні, звичайно, це священий обов'язок кожного громадянина захищати свою державу. Я ще трішки, знаєте, про плани на майбутнє. До речі, всі говорять, треба мріяти для того, щоб якось витягувати себе трішки на позитив. А ось чи буде в наших дітей, які тут будуть літо, з моментом оздоровлення, і взагалі, чи говорять про це зараз освітяни? Що в нас по говорять про освітяни? Ну, ви знаєте, що у нас на балансі знаходиться один з найбільших таборів, ну, я його по-старому називаю дитячий табір, по-новому він називається дитячий заклад оздоровлення та відпочинку, супутник. Ось, минулого року, незважаючи на коронавірусні обставини, ми все-таки оздоровили майже 800 дітей. Це найбільша кількість дітей. Ми провели 4 зміни і 6 короткочасних заїздів для наших працівників. Ось, та, ми це зробили, хоч це було вперше і це було важко. Ось ті табори, які є сьогодні, чи це профспілкові, чи не профспілкові, вони також будуть готуватися до оздоровчого сезону. Але обставини. Наш табір знаходиться дуже в критичній зоні сьогодні прямої дії біля Білорусі. І тому сьогодні, якщо добре, якщо війна закінчиться, військові дії закінчаться хоча б до травня місяця, до середини травня місяця. Якщо вони не завершаться, звичайно, вести туди таку кількість дітей, а це майже у нас 250 дітей, 70 чоловік обслуговуючого персоналу, завести туди під пряме попадання ворожих снарядів і так далі, це дуже ризиковано.
От, і ми можемо бачити, вони ж не жаліють нічого, ні пологових будинків, ні дитячих садочків, ні шкіл, нічого. І кругом бомблять. Де гарантія, що там не буде ніякої провокації, що вони не влуплять там і то скажуть, що то ми спеціально зробили самі. Так, ще, як вони на кордоні. Ще й на кордоні. За кордоном, от переведу тему на іншу, на інший бік медалі. Діти можуть оздоровлюватися за кордоном? І чи є вже співпраця з якимись, можливо, країнами? Ми вже переговоримо. Я ще раз повернусь до того, що я вів перемовини із керівництвом профспілок Литви і Латвії. Ось, ну, звичайно, в них таких баз, як у нас, немає. Ну, візьмемо ту саму Литву, в них же, чи Латвію, в них же, вибачте, обласного ділення немає, там тільки районне ділення. Це ж саме Литва, там 3 з чимось мільйони населення. Це тільки ж населення майже як нашому Києві. Uh-huh. Ось, да, це трошки ширша територія, але вона розкидана по всьому, і там такої густоти населення немає. І тим більше, що в них вони не займалися ніколи дитячим оздоровленням. По-перше, кліматичні умови не ті, от як у нас. У нас трошки і морського побережжя є, і візьміть навіть наш Світязь, і це все, і так далі. Ну, звичайно, що це не морські умови, не природні умови кліматичні морського побережжя, де завіс, і ти можеш, знаєш, що там стали і буде погодні умови і так далі. Тому що у нас на Світязь часом завезеш дитину, і 2 неділі вона там перебуває, і 2 неділі може лити дощ. Або не такі умови. Але ми там займаємо дитину такими заходами, що вона зайнята там, і вона забуває про погодні умови і про все. Якщо взяти ті країни, з якими я говорив, вони будуть тільки організовувати. По-перше, в них навчальний рік завершується 30 червня. Наші діти будуть вчитися довше за кордоном. Так, у них 30 червня. Ось, того, що у них такі умови навчання. А вже далі можуть... А далі липень-серпень у них тільки будуть організовуватися палаточні містечка для організації дитячого оздоровлення. От тоді, як це буде, ми будемо бачити вже на скільки днів, бо вони там для своїх організовують на 3-4 дні. Ну, вибачте, вести 2-3 автобуси дітей на 3-4 дні в Литву чи в Латвію, то більше піде на дорогу, ніж там дитина та перебуде. Звичайно, якщо це буде трошки більше, можна буде вести перемовини, вони до цього готові. Польща, звичайно, може прийняти, там в них більш такі сприятливіші умови для оздоровлення наших дітей, але є але. Польща вже багато прийняла біженців, і всі ті бази зайняті біженцями. Я навіть більше скажу, якби наш табір зараз був би вже не в зоні ураження, так як він був, я знаю те, що там вже побували, відпочивали б діти із переміщених територій, зони бойових дій. І могли би там хоча б трішки відпочити на нашому рідному Волинському прикордонні, яке поки що під небезпекою. Я дякую пану Василю Грановському, голові обласної організації профспілки працівників освіти та науки. Давайте підтримаємо працівників освіти та науки наших. По тобі к екрану. Що ми їм скажемо, пане Василю, на сам кінець? Ну, що я хочу побажати? Так, як всім, скоріше дійти нам до перемоги, забути, що таке це лихо, забути про сигнали, того, що війну ми не забудемо. Так, як і до сьогоднішнього дня не забувається і Друга світова війна, і це все. І ще я пам'ятаю, як розказували мої дід і бабушка розказували, що все може бути в тому житті, але не дай Бог війни. Ось оце саме страшне, що до чого ми видно на долі нашого покоління перепало так, що ми мусимо пережити і лихоліття епідемії, оце ми її переживаємо, і війну, яку зараз переживаємо. Ось одна тільки просимо Бога, просимо всіх один одного, просимо наших захисників прискорити перемогу. І ми просимо з нашого ефіру всім, як то кажуть, посилаємо підтримку Збройним силам України, віримо в перемогу. Традиційно все буде Україна, ми незламні і перемога буде за нами. Не перемикайте 12-й канал, обов'язково з вами побачимо.